Вітаю, ми у ритмі спорту. Чоловіча БК «Рівне» з двох перемог увірвалася у новий сезон. Кардинал «Рівне Стандарт» вдома розгромно поступився про «Дексіму» та закриття спідвейного сезону у «Рівному». Про ці та інші спортивні події тижня уже за мить. Готові? Ну то розпочинаємо! Перед матчем шостого туру гравці «Кардинала» «Рівне Стандарт» два тижні були без офіційних матчів. Спершу через поєдинки збірної була пауза в екстралізі. А потім рівняни пропускали матч п'ятого туру згідно з календарем. За цей час гравці встигли зіграти товариський поєдинок із учасником Кубка України київським клубом. Поразка 4-5. Далі про «Дексім». Дати бій не вийшло. «Кардинал» «Рівне Стандарт» при власних болівальниках поступився 3-7. У чому причина такого рахунку? Адже рівняни завжди добре налаштовуються на гру із лідерами. Це вони цьогоріч довели, зігравши вдома 5-5 із київським «Хітом». Звісно, одна гра не показник, але й у минулому сезоні теж не бракувало подібних звитяг. Чого варте теж протистояння із «Продексімом», коли рівняни на власному паркеті програли 3-4, а потім у Херсоні святкували перемогу 4-3. Можливо, і цьогоріч у другому колі побачимо щось подібне, втім це буде потім. А зараз не варто зважати на такий результат. Чому? У матеріалі далі. Відразу чотири гравці рівнян не зіграли у цьому матчі. Дмитро Рибіцький не встиг відновитися від травми, як знову потрапив у командний лазарет. У капітана Олександра Басича, а також Максима Малиновського та Богдана Новака – застуда. В екстреному порядку футболку гравця одягли головний тренер Олександр Бондар та Павло Дармовіс. А тепер рахуємо. У рівнян 13 гравців. Троє із них – воротарі, четверо не можуть грати. Залишаються 7 універсалів. Це із тренерами. Втім, Павло Дармовіс на паркет так і не вийшов. Ітого у нас 6 універсалів та 3 воротаря протистояли віце-чемпіонам України. Грати на рівних не вийшло із перших секунд. Спершу Максим Бесалов відкрив рахунок. Потім Віктор Кравцов його подвоїв, а на 7-й хвилині Бесалов оформив дубль. 0-3. Потрібно щось змінювати. Олександр Бондар випускає 5-го польового. Наступні 30 хвилин рівняни гратимуть саме так. Завжди треба мати цей компонент гри. Завжди має бути готовий до цього. Бачимо, гравці шестеро не витримували, плюс до того набралися швидко фолів, тому було прийнято рішення перейти на гру 5-4. При такій схемі рівняни спершу пропустили 4-й гол у порожні ворота, і лише після цього Роман Горпинич скоротив відставання. За рахунку 1-4 команди пішли відпочивати. У другому таймі рівняни вигадувати велосипед не стали і продовжили грати 5-4. Завдання відігратися, вочевидь, перед командою уже не стояло. У тих умовах це зробити було нереально. У другому таймі за рівнян забив Михайло Волянюк. Це його 7-й гол за 5 матчів. Міг робити Михайло дубль, але не переграв Юрія Савенка. Це натомість вдалося Горпиничу. Для Романа це 5-й гол за 5 матчів. На 2 влучних удари рівнян херсонці відповіли 3 результативними пострілами зі своєї сторони. Станіслав Моспан, Сергій Малишко та Ігор Корсун встановили остаточний рахунок 3-7. Перемога без надзусиль для віце-чемпіона України у Рівному. Єдине, що були определені моменти, де ми не справилися зі своїми емоціями, це з фолами, з вибрасуванням в обороні. Ну, опять же, звісно, це непривично, коли команда за 30 минут йде з п'ятим, але вся команда у нас знає, як оборонятися, в принципі, якісь корективи ми вносили. Не задалася гра в основного голкіпера рівнян Іллі Бакінського. Саме із табору херсонців воротар перебрався до Рівного, тому мотивація надвисока. Тут 2 роки грав в оренді, а з цього сезону став повноцінним гравцем «Кардинала» «Рівне Стандарту». Саме Бакінський сфолив в дебюті зустрічі, після чого рівняни пропустили. 3-й гол теж на совісті воротаря. Це моє рішення. Ми перейшли на гру 5-4, тому там зміна голкіпера не так важлива була. Можливо, в другому таймі, може, раніше потрібно випустити Дяченка. Так сталося, як сталося. При рахунку 0-3 на паркет вибіг навіть один із президентів команди Володимир Валявка. Йому не сподобалося, що суддя не поставив пенальті у ворота гостей. Заспокоював президента головний тренер. Більш він мав претензії до арбітрів. Я попросив його, щоб він не так емоціонально це висловлював і щоб він залишив технічну зону. Поразка, за яку не соромно, саме такий після смаку цього поєдинку. Ніхто не дорікне рівнянам у небажанні битися на паркеті за емблему своєї команди. Саме подібної сміливості бракувало команді у попередньому сезоні. Чи буде так надалі, дізнаємося уже в наступному турі. А уже сьогодні команда Олександра Бондаря зіграла матч 7-го туру. В Івано-Франківську рівняни зустрілися із чинним чемпіоном України з футзалу «Ураганом». Команда Максима Павленка
Павленка. За 6 матчів лише двічі зіграла в нічию, всі інші поєдинки виграла. Відтак, напередодні матчу лідирувала у цьогорічному розіграші екстраліги. З яким результатом рівняни повертаються додому – у матеріалі далі. Із Олександром Басичем та Богданом Новаком, які пропускали домашній матч проти Продексіма, поїхали рівняни на гру сьомого туру до Івано-Франківська. Дмитро Рибіцький та Максим Малиновський поза заявкою й досі. До 12-ї хвилини команди грали без голів, а за 20 секунд встигли обмінятися результативними ударами. За рівнян відзначився Михайло Волянюк, забивши свій 8-й м'яч у цьому розіграші екстраліги. Відновив рівність Назар Швед відразу після розіграшу з центру. За 40 секунд до кінця тайму Руслан Шеремета вивів господарів уперед. Наприкінці другого тайму рівняни почали грати із п'ятим польовим, але результату це не принесло. 2-1. Друга поразка поспіль для кардинала Рівнестандарту. Так, звичайно, прикро програвати, хоча грали сьогодні з чемпіоном України. Налаштовувалися на хорошу гру, намагалися допустити якомога менше простих помилок. На жаль, не вдалося, зробили на одну помилку більше. Ураган використав. Ми свої моменти в другому таймі, два моменти мало не використали. Спробували на п'ятого, теж не вдалося. Прикро, але нічого, рухаємося далі, робимо висновки, працюємо. Чоловіча БК «Рівне» вривається у новий сезон вищої ліги із двох перемог. Рівняни, згідно із календарем, пропускали матч першого туру, відтак у Рівному на старт нового сезону зачекалися. У гості на другий спарений тур завітали баскетболісти Івано-Франківської БК «Прикарпаття Говерла» із екс-рівнянином Андрієм Калашниковим. Андрій влітку повернувся до табору івано-франківців, як повідомляли у БК «Рівне», через сімейні обставини. Із яким опором зустрілись рівняни та як себе проявили новачки у матеріалі далі. До Рівного БК «Прикарпаття Говерла» приїхала, наробивши шуму у Луцьку. Там команда з Івано-Франківська обмінялася перемогами із одним з головних конкурентів рівнян у групі 2 – командою БК «Старий Луцьк університет». До Рівного колектив їхав теж із амбітними планами, підсилившись влітку екс-рівнянином Андрієм Калашниковим та повернувши собі Андрія Мацьківа, а також запросивши на пост головного тренера одного з тренерів збірної Казахстану Євгена Ісакова. Він прийшов на зміну до вічно відстороненого від баскетболу Павла Піскарьова. Втім, у Рівному команда іноземного фахівця провалила третю чверть першої гри, в загальному зазнавши поразки 92-77. Втім, заслужили на комплімент від Михайла Переверзія. Я думаю, що Говерла буде, мабуть, теж одним із лідерів цього чемпіонату. У повторній грі Євген Ісаков пообіцяв усе виправити, втім, не вдалося. Команда поступилася у трьох періодах поспіль і програла гру загалом. У двох поєдинках Михайло Переверзій задіяв усіх новачків. Артем Водолазький виходив у стартовій п'ятірці двох ігор поспіль. За два матчі набрав 35 очок, зробив 4 підбирання та 5 результативних передач. Ще один новачок, Августин Козанчук, зіграв менше, втім теж залишив слід у загальнокомандній статистиці. Він набрав 7 очок, зробив 5 результативних передач та 1 підбирання. Найменше зіграв з новачків Вілен Крижов. За відведений йому час він зробив лише 1 підбирання. По новичкам, понятно, ну, Водолазький вже опитний ігрок. Где-то он сыграл. Короче, ко всем есть претензии, как к новичкам, так и к старикам, как говорится. Где-то кто-то сыграл хорошо. Моменти були хороші, моменти були плохі у кожного. Після двох матчів БК «Рівне» кращим за набраними очками є Артем Водолазький. Він в середньому набирає 17,5 за гру. Кращий за підбираннями Олексія Дедеран, в середньому 7 підбирань за гру. А найкращий асистент команди Дмитро Тимощук, в середньому 4 результативні передачі за поєдинок. Третій спарений тур. Рівняни теж грають вдома. 16 та 17 жовтня на паркеті ЮСШ-4 БК «Рівне» прийматиме БК «Хімік-2» із Южного. До цього матчу южненці мають 3 поразки та лише 1 звитягу. У першому турі обмінялися перемогами з новачком вищої ліги БК «Хмельницький», а у другому зазнали 2 поразок від БК «Старий Луцьк університет». В ростері команди «Хімік-2» 17 баскетболістів, серед яких і гравець суперлігового «Хіміка» Олександр Ковляр. Суперник рівнян – тренерська, добре зіграна молода команда. За рік южненці подорослішали, набралися досвіду і готові дати бій будь-якому супернику. Не можна також забувати, що «Хімік-2» – це є молодіжна команда суперлігового БК «Хімік». Тож цілком можливо, що після невдалого старту сезону до Рівного приїдуть гравці головної команди.
Наразі найрезультативнішим гравцем команди є Денис Клевзуник, який в середньому набирає 17,8 очок за гру. Він також є найкращим серед южненців в боротьбі під щитами – 6 підбирань. Ілья Шавгаров лідирує за результативними передачами – 6,3 в середньому за матч. За підсумками 4 ігор, «Хімік-2» набирає в середньому 74 очки за гру, а пропускає 81. Які показники будуть у южненців в поєдинку з рівнянами, дізнаємося уже 16 жовтня о 17:00. Повторна гра 17 жовтня о 13:00. Поєдинки традиційно покаже телеканал ITV Media Group. У цьому матчі також гратиме новачок команди Августін Козанчук. Ми поспілкувалися із гравцем про його кар'єрний шлях та цілі на майбутнє уже згодом. Дочекайтеся. Пройшлись катком. Жіноча Бекарівне вдома двічі поступилася чинним чемпіонкам Суперліги, володарем Кубку України та учасникам Єврокубків Прометею із Дніпропетровщини. Ілюзій не залишилося уже після двох чвертей. Гравчині Прометею переважали рівнянок чи не у кожному компоненті. У підсумку перемога в першому матчі з гандикапом у 33 очки. Те ж саме повторилося у другому поєдинку, тільки підсумкова перевага сягнула уже 41 залікового балу. Найкориснішою у складі рівнянок в першому матчі стала Вікторія Шматова, у другому поєдинку – Тетяна Гаврильчик. Після дебютної гри Валерій Жартун зізнався, що на рівних його команда із Прометеєм поки що грати не може. При всій повазі, ну, це не просто чемпіон України, це учасник Єврокапа, і нам зараз дуже важко з ними боротися на рівні, ми не можемо з ними боротися на рівні, тому результат на лице. Вітаю Прометей з перемогою, будемо тренуватись далі, щоб з кожним роком ставати сильнішим. За гостей дебютувала олімпійська чемпіонка ігор у Токіо Аріель Аткінс. Вона стала найрезультативнішою у першому матчі, набравши 25 очок. Втім, у повторному поєдинку уже Тетяна Юркевич усфеєрила на паркеті. Вона набрала 20 очок та зробила 15 підбирань, тим самим записавши на свій рахунок дабл-дабл. Гіршу гру Аткінс тренерка пояснила холодом у залі. Это опять же связано с этим холодом в зале. Ариэль всегда играла только в теплых странах. Ей очень сложно адаптироваться, и поэтому она немножко себя скованно чувствовала. Так, все в порядке. Після трьох турів у жіночої Бекарівни дві перемоги та чотири поразки. Наразі вони шості серед восьми команд. Наступні два поєдинки рівнянки проведуть проти БК «Франківськ-Прикарпаття». Перший матч 23-го, а повторна гра 24 жовтня. Закриття спідвейного сезону у Рівному. Вперше за 7 років на місцевому мототреці відбулися товариські змагання між двома клубами – рівненським «Марченко Спідвей Рейсінг» та латвійським «Локомотивом» із Даугавпілса. Рівняни поступилися з рахунком 44-49. Латвійці напередодні вирушають на чемпіонат світу у Манчестер, тому ці змагання для себе розцінювали як тренування. Гонка достаточно так неответственная, коммерческая, поэтому можно было многое попробовать с техникой и над чем сегодня и сконцентрировались, поэтому моторы были не основные, на которых я выступаю в Европе, в чемпионатах Польши и в Швеции. Поэтому пробовали, подготавливались. Запрошували на ці змагання також Емілія Сайфутдінова, але гонщик відмовився від змагань, пославшись на важкий сезон та травму. Втім, від цієї ідеї організатори відмовлятися не збираються. У нас були навіть плани. Тиждень назад ми говорили з Емілієм Сайфутдіновим, який став в цьому році бронзовим призером чемпіонату світу. Була розмова. Ми його хотіли теж бачити тут. Він сказав, що дуже важкий сезон був. Він готовий приїхати в Рівно. Він раніше теж був вже більше 10 років в Рівному. Я думаю, що на наступний сезон ми його запросимо, він буде у нас на змагання. Переглянути гонку зможете на нашому телеканалі ITV Media Group. Початок показу 16 жовтня о 13:00. На гаровій доріжці зійдуться спідвеїсти «Марченко Спідвей Рейсінг» та латвійського «Локомотиву». Серед гонщиків – Олександр Локтаєв, Віктор Трофимов, Анджей Лєбідєв, Олег Михайлов та інші. Не пропустіть! Верес на полі одного із рівненських університетів відіграв товариську гру проти власної молодіжки. Команда Юрія Вірта обіграла колектив Богдана Самардака із рахунком 4-1.
Голи у складі основної команди забивали Віталій Дахновський, Михайло Шестаков, Віталій Тимофієнко і Сергій Питько. За юнацьку команду голом відзначився Ігор Гук. Цей спарринг став другим для вересівців за час паузи у чемпіонаті. Якщо у Рівному команда святкувала перемогу, то у товариському матчі проти ПФК Львів зазнала поразки 0-2. Втім, цими спарингами залишився задоволений головний тренер. За його словами, поєдинки вони провели на належному рівні, а гравці отримали необхідну ігрову практику. З головного – відновлення після травми Сергія Шестакова. Він пропустив 3,5 місяці через травму. А уже 18 жовтня відновлюється чемпіонат України. В 11-му турі рівненський «Верес» зустрінеться із одеським «Чорноморцем». Гру рівняни проведуть на виїзді. Ці дві команди за підсумками минулого сезону підвищилися у класі. У рамках першої ліги спершу «Верес» поступився в Одесі 0-1, а у Львові переміг моряків з рахунком 4-0. Тоді вперше футболку «Вереса» в офіційному матчі одягнув Микола Гайдучик, який і став героєм поєдинку. Зараз Микола на правах оренди грає за першоліговий «Ужгород» і допомогти команді не зможе. Наш сьогоднішній гість Августін Козанчук – це новачок БК «Рівне». Він приєднався в літньому міжсезонні до команди. Пишемо ми це інтерв'ю в ДЮСШ номер 4. Завантаженість цього залу максимальна. Тут тренуються з 9 до 21, але, думаю, заважати нам не будуть. Августін, привіт. Коли саме, от, скільки років тебе заявили за дорослу вже команду? Коли ти почав грати? За дорослу команду це була Вінницькі Зубри, це в нас була вища ліга. Десь у років так, 15 мене вже заявили до дорослої команди, я вже почав тренуватися з ними і потрошки вже підключали до ігор. Вінницькі Зубри – це твоя перша команда. Що було далі? От твій кар'єрний шлях від Вінницьких Зубрів? Після Вінницьких Зубрів я закінчив школу і я попав в збірну України. Це було U-16 років. Після U-16 я поїхав на чемпіонат Європи, там агент до мене звернувся і запропонував поїхати до Литви. І там провів я сезон. Литва – це Ірмус команда. Ти там навіть зіграв у матчі «Зірок». По суті, в тебе там все виходило. Матч «Зірок» – це не кожен баскетболіст потрапляє на таку гру. Чому ти звідти повернувся? Повернувся звідти, тому що хотів, напевно, ну, це був молодий вік і хотів, напевно, грати на вищому рівні. А я там грав в другому дивізіоні, тому перейшов сюди, до України, до Києва. Я взагалі дуже люблю Київ, тому і хотів, напевно, в столичній команді грати. Ти з Литви переїхав в київський «Авангард». Так. Скільки ти там сезонів провів і чи вдалося тобі закріпитися за команду? І після «Авангарду» що було далі? В «Авангард» я приїхав. В перший рік ми стали чемпіонами, але впродовж сезону я отримав травму і поїхав додому лікуватися. І пробув там майже цілий сезон. Після «Авангарду» які далі команди там були? Після «Авангарду» був БК «Хортиця» в Суперлігі Запоріжжя. БК «Хортиця» – це єдиний клуб, за який ти грав і грав в Суперлізі. Розкажи трішки про цей твій сезон. Чи не вважаєш ти його одним з кращих сезонів? Адже Суперліга – найвищий дивізіон чемпіонату України з баскетболу. Ти тоді грав з Олексієм Адельєраном, з яким зараз тут в Рівному будеш грати. Цей твій сезон, БК «Хортиця» – Суперліга. Як тоді було? Я, напевно, думаю, що це був найкращий сезон, тому що це була Суперліга, були дуже перспективні гравці, як Льоха Адельєран, як Станіслав Сокор, Жук і так далі. Тому я думаю, що це був один із найкращих сезонів, були гарні команди, Будівельник, Дніпро сильні були. Тому я думаю, що це найкращий сезон для мене. «Хортиця» – це 15-й рік, так? 15-16. 15-16, так.
Зараз 21-й. Після Хортиці це якби такий своєрідний спад в тебе в кар'єрі йде? Напевно, так. З чим це пов'язано? Ти був дуже перспективним, багато тобі авансів видавали на початку кар'єри. В шкільні роки вже грав в вищій лізі за Вінницькі Зубри і от Хортиця, і потім спад. Чому так трапилось? Я після Хортиці мене запросили до Росії грати, але через ситуацію з Україною мені прийшлось відмовитись. І я півсезону пропустив, потім хотів перейти до команди якоїсь із України, і це виявилося Ніко Баскет, і я поїхав туди до вищої ліги. Тобто, по суті, цей півроку без баскетболу для тебе стало таким, якби, прыжком вниз. Так, да, для мене був стрес півроку без баскетболу, тому що я кожен день тренуюсь і кожен раз був в якійсь команді, а це мене збило, тому що в мене не було півроку команди, і мені потрібно було щось шукати. Я знайшов і поїхав до Миколаєва. Крайній сезон, сезон 2020-2021, ти змінив 5 команд. Це Вінницькі, це Дикарі, це Вінницькі Зубри, це Амторг з Києва і БК Житомир, і тепер Рівне. Велика така кількість клубів. Чому так? Тобі не вдається закріпитися, чи в чому проблема? В БК Вінницьких Зубрах в мене по першій лізі я грав, в мене була операція на нозі. У мене розірвався хіл, і я в першій лізі встановлювався, так сказати. І після першої ліги, вже коли нога потрішки заживала, я вже подумав, чому б не грати далі, чому не грати далі, там в вищій лізі може там пощастить в суперлігу попасти. Ну, і я захотів грати і перейшов після Нового року із Вінницьких Зубрів першої ліги до вищої ліги БК Житомир. А БК Житомир? А Амторг – це аматорська ліга у Києві. Угу. БК Житомир, БК Рівне – це вища ліга. Змінив одну, ну, по суті, залишився в вищій лізі, але змінив одну команду на іншу. Чому так? Ну, це не підйом в суперлігу, а це зміна однієї команди в іншій в межах вищої ліги. Чому ти вирішив змінити клуби? Ну, у нас в вищій лізі різні рівні команд. Тому я думаю, що я змінив команду БК Житомир на БК Рівне, і я думаю, що це на крок вище, тому що тут гарна організація, перспективні гравці, тренувальний процес. Це потрібно для спортсмена. Як тебе зустріли в Рівному? Ти вже грав з Олексієм Адедераном. Як він, зокрема, от, тебе привітав в команді, можливо, щось говорив, можливо, якась ця тепла зустріч була? Ви разом грали в Хортиці. Так, ми з Льохою спілкувались ще до того, як я приїхав. Льоха обрадувався, сказав, що ми тебе тут зустрінемо гарно, все буде добре, включишся, якщо візьму тебе, все, ну, буде гарний сезон. Як ти перебрався в БК Рівне? Хто тобі зробив пропозицію сюди переїхати? Як відбувалися перемовини? Трішки про це розкажи, було дуже мало про це інформації. Так, я зазвичай з агентом спілкуюся, і він мені допомагає шукати команди. Але так як я грав не дуже на високому рівні, прийшлось самому дзвонити. Я позвонив Сергію Володимировичу напряму, сказав, що я от Августин Козинчук, можна до вас на перегляд. Він сказав, так, я знаю тебе, приїжджай. Тобто ти не цураєшся отак проситися в команду? Ну, вже 26-27 рік, чого цуратися, треба робити. БК Рівне, для тебе це що? Це трамплін потрапити в суперлігу, чи ти разом з командою хочеш рости і кудись підніматися? Що для тебе БК Рівне? Для мене БК Рівне, я тут провів не так багато часу, але мені здається, що я з першої неділі, як буду тут вже грав сезона 2. Ну, всі гарно прийняли, гарно спілкуємося зі всіма. Це не як трамплін. Якщо буде все добре, я би залишився на наступний сезон, а там вже буде видно. Чи ти вже розумієш партнерів, чи розумієш, що від тебе хоче тренер, і як тобі взагалі рівненська публіка, рівненський баскетбол?
Перші ігри ми грали в Луцьку. Це підготовка до сезону, я вже маю на увазі. Підготовки до сезону трішки було тяжко, а вже в сезоні, який ми відіграли ігри з Говерлою, потрішки включаюсь, вже трошки розумію, що хоче від мене тренер, що я можу дати команді, і далі буду працювати над собою. Августин Козанчук через рік. Який це баскетболіст? Августин Козанчук через рік. Це гарний, перспективний, напевно. 26 перспективний, це вже трошки занадто, мені здається, пізно. Ну, якщо подивитись на Льоху Адедирана, я завжди беру з нього примір, тому в 30, ну, скільки йому років, в такому возрасті грати, це шикарно. Я думаю, що Льоха мене вдохновляє цим. І я думаю, що 27 років – це не також і багато. Ну так, Олексій Адедиран, БК Рівне, другу молодість свою переживає. Дякую тобі за цю розмову, дякую, що спілкувався українською. В тебе це непогано виходить, роби це і надалі. І в нас ще є маленький челендж для тебе. Це або тричі з-за дуги потрапити в кільце підряд, або ти собі скільки дасиш спроб, щоб закинути з центра паркету в кільце. Що ти вибираєш? Давайте з центру. З центра. За скільки ти спроб закинеш? Дасте мені 5 спроб. Все, супер, дякую за розмову. Дякую. Чим запам'ятався тиждень, що минає у нашому топ-3? Тут ефектні та результативні дії наших спортсменів. Максим Тимофійчук пробирався сам, відбирає Дмитро Тимощук м'яч, віддає отак, сидячи на паркеті, на Тараса Шанюка. І Тарас Шанюк плюс 2. Намагався Андрій Калашников зупинити Тараса Шанюка, не вдалося. Але відмітимо зараз передачу від Дмитра Тимощука, стоячи на колінах, віддав він через весь паркет передачу точно на Тараса Шанюка. Віталій Панкраті, як зараз Віталій обіграв Михайла Зварича. Роман Горпинич дальнім ударом відкриває лік забитих м'ячів у цьому матчі для Кардинала Рівне Стандарту. Михайло Валенюк віддає на Романа, і Роман потужно в кут, без шансів для Юрія Савенка. Це всі новини на сьогодні. Зустрінемося рівно за тиждень, але уже із новими спортивними історіями. Бережіть себе, підтримуйте своїх та дивіться ITV. На все добре і до побачення.